смачно готуєш? Маєш унікальні кулінарні рецепти? Хочеш посмакувати улюбленою стравою в виконанні кращих кухарів Хмельницького? Надсилай свої найулюбленіші кулінарні рецепти за електронною адресою office@odtrk.km.ua. Переможці не лише стануть дегустаторами своїх страв у нашому телепроєкті, але й назавжди впишуть свої імена в кулінарну книгу про скурівських смаколиків. Фестиваль «Проскурівські смаколики» дійсно став вже одним з тих фестивалів, які люблять люди, на які ходять люди, і які вже традиційно відбуваються. І тому цього разу «Проскурівські смаколики» вирішили бути також ближчими до людей. І такий народний фестиваль цього разу він буде максимально, адже цього разу телевізійній версії будуть з'являтися рецепти, які будуть надсилатися нашим глядачам. Які вже надсилаються. Які вже надсилаються. І сьогодні ми поспілкуємося з хмельничанкою, яка першою надіслала свій рецепт, який увійде до телевізійної версії «Проскурівських смаколиків». І сьогодні дізнаємося в неї, що це за рецепт. І поговоримо більше про кулінарні особливості та вподобання нашої гості скайпом. Алла Самойленко – це автор першого рецепту «Проскурівських смаколиків» нового сезону. Сьогодні в нас на зв'язку. Доброго ранку! Добрий ранок! Доброго ранку! Ну і, по-перше, одразу ж хочемо запитати, звичайно, чи були ви взагалі гостею хоча б одного фестивалю «Проскурівські смаколики», чи переглядали випуски і чи знали взагалі до того моменту, поки от оголосилася така акція, що взагалі відбувається там? Так, я була два рази восени, це було восени і потім, три. Так ви на всіх були? Ви на всіх були? На всіх, восени зимою на Масляну і вже от весною в фестивалі. Я просто, для мене це вже так багато, що я вже збилася з ліку. От, і знаєте, ну це така нова якась річ для Хмельницького, я навіть вважаю, що для України. От, бо якась така атмосфера була прекрасна на цьому фестивалі і всі рази. І мені здалося, що людям подобалося. Чи мені це сподобалося? Ну просто цікаво подивитися, бо є кухня, знаєте, така аматорська, а є професійна. От там подивитися, як працюють справжні майстри-ресторатори. Ви як жінка, до речі, відкрили для себе якісь нові рецепти, які от ввійшли, можливо, до вашого домашнього списку рецептів? До повсякденної вашої кухні. Знаєте, моя повсякденна кухня, вона дуже різноманітна, це забирає дуже багато часу, але то мені все приємно, це моє хобі. А там я бачила, що, в принципі, аж так я не роздивлялася всю технологію, бо то, ще раз повторюсь, майстри. От, але цікава презентація цих страв. І це теж дуже важливо показати результат своєї роботи на кухні. Тепер розказуйте нашим глядачам, який ж рецепт ви нам презентували, і його вже вони також побачать найближчим часом. Його приготує один із шеф-поварів, які будуть брати участь у проскурівських смаколиках. Рецепт простий, скажу так. Я не корінна хмельничанка, я сюди приїхала вже досить давно. От, і готувати абсолютно не вміла. І дуже я вдячна своїй свекрусі, яка навчила мене це робити. Але вона, знаєте, жінка проста, і те різноманіття в подільської кухні, воно от було нею презентовано. І я зробила такий висновок. От, подільська кухня – це просто, не дуже багато інгредієнтів, але це смачно, це різноманітно, порівнюючи з тим, що я бачила до цього. Так от, мій рецепт – це смажені курчата, це баклажани, це інгредієнти, які входять, масло і спеції.
Але скажу так, що майстерність взагалі не в тому, щоб багато продуктів зібрати чи якісь особливі продукти, а в тому, наскільки майстерно їх приготувати, наскільки майстерно використати спеції, якісь добавки. В тому рецепті, який я сказала, для майстрів-рестораторів буде дуже велике поле для імпровізації, для творчості, бо навіть додана одна спеція, вона може змінити в одну чи іншу сторону, але вони майстри, вони зроблять все якнайкраще. Я думаю, це буде достойна страва. Я дуже сподіваюся, що її приготують саме так, як я на це очікую. Ну, бачите, її обов'язково приготують, і ми будемо сподіватися, що дійсно саме так, як ви очікуєте. У мене питання, от ви говорите про те, що вас навчили готувати свекруха, а чи оцей саме рецепт, це також рецепт від свекрухи? Чи є якась назва в нього особлива, чи це все ж таки звідкись? Знаєте, ця страва, вона така трошки гостренька. Свекруха любила гострі страви готувати. Смажені курчата, так, вони з перцем, все. Ну, з перцем не з перцем, як овочем, а з перцем, як з приправою. Угу. От. Ну, докладно рецепт буде. Як часто у вас вдома ви готуєте от саме таких смажених курчат? Чи вона є традиційною, чи тільки по святах вона може з'явитися на вашому столі? Я готую дуже різні страви. Я полюбляю кухню Південно-Східної Азії, дуже люблю грузинську кухню, дуже люблю французьку кухню, італійську. І в мене страви, навіть улюблені, вони готуються, ну, напевно, не більше 3 раз на рік. Я дуже люблю експериментувати. Але коли хочеться, знаєте, якісь ностальгічні відчуття пережити, я готую прості подільські страви. І це дуже емоційно. Бо знаєте, коли смачно шлункові одне, коли приємно душі і смачно душі, то інше. От я дуже сподіваюся, що у нас наші подоляни після цього фестивалю, якому я сподіваюся, конкурсу, в якому я сподіваюся, активну участь візьмуть всі наші господині, можливо, і мужчини, ми полюбимо кухню, і вона буде такою ж на рівні тому, який є у італійської чи французької кухні, як ви знаєте, у всьому світі. Знаєте, подоляни зараз вас послухали і вже не в ресторани будуть ходити, а будуть шукати вашу адресу, тому що послухали, наскільки різноманітна у вас кухня, наскільки ви любите готувати і наскільки різноманітні у вас рецепти. Вони будуть шукати у нас номер телефону і телефонувати, чекайте, робити гостей вам замовлення. Чекайте тепер багато гостей до себе в домівку. Єдине запитання, ще в мене виникає якраз от після вашої такої відповіді про таке різноманіття і ваших вподобань кулінарних, і різноманіття вашого столу, те, що ви готуєте вдома. Чому з цього великого списку, великого переліку страв, які ви полюбляєте готувати, були обрані саме ці курчата гострі, як ви говорите, смажені? Чому ви вирішили їх презентувати для проскурівських смаколиків? Ну, мені здається, що ця страва, ну, по-перше, якщо готувати для когось, то її можна готувати багато і... Так, по-українськи. Так, багато. Не так, що трошечки, знаєте. І ще раз кажу, я так подумала, що якщо це саме для приготування в ресторані, то я дуже хочу, щоб не тільки я і всі побачили, як майстер може презентувати з дуже мінімального набору продуктів дійсно смачну страву. От тому. Бо там внутрі інгредієнти не більше.
Ми вам дякуємо за те, що, по-перше, сьогодні прокинулися для розмови з нами, по-друге, що взяли участь у конкурсі від фестивалю «Проскурські смаколики». І давай ще раз нагадаємо правила цього конкурсу. Пані Алла є першою учасницею, першим рецептом. Не першою учасницею, тому що рецепти вже надсилаються на сайт нашого телеканалу. І там ви також можете залишити свій рецепт, який, можливо, так як пані Ален, буде відібраний для того, щоб шеф-поварі Хмельницького, які будуть брати участь у «Проскурівських смаколиках», в ефірах програми приготували його і вже ви скуштуєте, чи правильно, чи неправильно його приготували. Я одразу скажу, що, звичайно ж, участь у цьому конкурсі можуть брати не тільки жінки, але й чоловіки, які готують, або я для себе відмітив, що, можливо, це чоловіків, які хочуть довести своїй дружині, що цю страву можна готувати ще смачніше. Відсилають рецепт своєї дружини і кажуть, дивись, як майстер, шеф-кухар готує. От ти так також тепер робив вдома. Тому мотивації може бути дуже багато. Головне, беріть, активно беріть участь у конкурсі від проскурівських смаколиків та телеканалу «Поділля Центр». Чекаємо на ваші рецепти. І, можливо, так само, як пані Алла, ви з'явитеся також в нашому ефірі, розкажете про свій рецепт, а проскурівські смаколики вже приготують його професійними руками. Так би мовити, відгодуємо хмельничан власними руками і власними рецептами. Чому б не зробити такі приємності для себе і подивитися, чи вміють хмельницькі поварі готувати ваші прості проскурівські страви, які були написані, можливо, десь вашими бабусями у старовинних книгах, і потім вони з'являться уже на телеекранах нашого Поділля. Тепер хочу їсти, чесно зізнаюся, але продовжуємо ефір. «Ранок на Поділлі» продовжується з думками про сніданок, звичайно.